обговорюємо тут не те. У нас не криза коаліції, у нас криза відвідувань депутатами зали засідань. І неважливо, ти в опозиції, чи ти в коаліції, в якій ти фракції, ти зобов'язаний ходити на роботу. Як ті люди ходять на роботу, про яких щойно говорив Сергій. Так, працівники підприємств, заводів, вчителі, медики, вони всі кожен ранок прокидаються, йдуть на роботу і вечором повертаються додому. Тут присутні тільки ті депутати, насправді, які майже кожне засідання є в парламенті. І це правильно, з однієї сторони. З іншої сторони, ми розуміємо, що не тільки коаліцію мають прийматися і ухвалюватися, обговорюватися законопроекти в парламенті. Така сама відповідальність лежить і на інших фракціях, які не входять до складу коаліції. Але, на жаль, ми бачимо, що дуже часто ті фракції, які не входять до складу коаліції, мають досить низьку явку. І взагалі питання відвідуваності треба піднімати. І тут постає питання, які ж санкції треба застосовувати щодо тих людей, які постійно не відвідують або там регулярно не відвідують засідання. Да? Почали там народжуватися ідеї застосування там фінансових санкцій, але зрозуміло, що не ходять ті, для яких зарплата фактично немає такого великого значення. І тут ми зараз якраз з колегами обговорюємо певні ідеї. Одна з ідей – це громадські роботи. Чому депутат не може виконувати громадські роботи, як це роблять ті люди, які голосують за нас, депутатів?